я не буду більше говорити, бо продюсер зустрів Іванюка і почав йому плескати, перебив народного артиста України. Кажіть ви. На прем'єру картини «Східняк» у Дніпрі завітали виконавець головної ролі народний артист України Богдан Бенюк, режисер та сценарист Андрій Іванюк, він же Енді Іва, та продюсер Володимир Філіпов. Сюжет «Східняка» – це один день в зоні АТО двох товаришів-вояків. В основі – особиста історія режисера, яка сталася в районі бойових дій на Донбасі. Я реально розумію, що таке війна. Андрій воював рік на передовій. І він написав цей сценарій із того, що відбувалося, із щоденників записів його. Це він про себе написав. Тільки виконавець у фільмі інший був актор, а Андрій був режисером, який знімав це кіно. «Східняк» – дебютна робота Андрія Іванюка. Сюжет фільму розгортається навколо головного персонажа з позивним «Борода» – невгамовного оптиміста, здатного вирішити будь-яку проблему. Він приймає рішення поїхати у штаб, щоби вибити для свого підрозділу необхідне забезпечення. З собою бере молодого військового з позивним «Режисер». Дорогою з ними трапляються різні пригоди, вони зустрічаються з військовими і цивільними, їдуть крізь блокпости, прифронтові міста і села. Ты красавчик, с раннего утра разорался. Наводжу порядок. Основна мета фільму, розповідає режисер, прибрати дистанцію між глядачем і воякою. «Східняк» – це баді-муві, так званий приятельський сюжет, який розвивається навколо двох постатей. Вони змушують і сміятися, і плакати одночасно, і разом із тим замислюватись про важливе. Перед прем'єрою на червоному хіднику публіка мала час на світлини з головним героєм стрічки. Богдан Михайлович залюбки позував та роздавав автографи. Втім, основна дискусія творча чекала на глядачів після перегляду «Східняка». Інна Шинкаренко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.